Сонячну батарею у формі квітки встановили в Тернополі. Вона наразі єдина така в Україні, розповів працівник компанії, яка встановлює сонячні батареї, Олександр Кошак. За його словами, керувати нею можна через додаток у смартфоні. Ви можете самостійно скласти квітку, самостійно запустити квітку. Тобто додаток дається кінцевому споживачу. Система повністю моніториться нами, австрійською компанією. Якщо є якісь помилки по роботі, звичайно, що це все буде усуватися. Вона продуктивніша від стандартних, скажімо, від стандартних панелей такої потужності, оскільки вона протягом дня повертається за сонцем. Якщо стандартна панель у вас має постійний напрямок, відповідно, сонце під певним кутом зменшує свою інсоляцію і панель дає вам меншу генерацію. В даному ж випадку це плюс там 50-60% до генерації за рахунок того, що вона тракує за сонцем. Керівник компанії зі встановлення сонячних батарей Михайло Федишин розповів, така батарея генерує електроенергію у будь-яку пору року. Під час роботи вона пристосовується до погодних умов. Її унікальність в компактності, її унікальність в тому, що вона займає 2 квадратних метри на ділянці, а забезпечує територію біля 10 сотих, якщо це привести в Інщиці. І, відповідно, її ще унікальність в її дизайні. Тут важливо дизайн і ще основне – це технологія. Застосовані надміцні конструкції, надважливі інноваційні технології, проєктування, і це реалізовано в цьому вигляді. Комплектація обладнання, там немає жодної з китайської запчастини, там все австрійське, італійське, і єдине, що було українське там, це метал з Азовсталі. І враховуючи ситуацію в Азовсталі, метал зараз замінений буде на якийсь інший виріб, але все тут Європа, Америка. Сонячна батарея в Тернополі частково забезпечує електроенергією 4-поверховий будинок. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.